Виділяють гроші і на ліквідацію стихійних звалищ в Запоріжжі. Зазвичай це будівельне сміття, але часто і побутове. Як з нашестям непотребу борються у Запоріжжі і що потрібно, аби позбавити місто від звалищ назавжди, розповість чистоплотна Маргарита Безбородова. До редакції новин «Алексінформ» звернулися мешканці будинку по вулиці Чарівна, 157А. Смітник прямо під їх вікнами розростається вже рік. Ну, вивозять тільки от цей мусор, який в контейнерах, а все остальное слаживают, собирают. Неприятно, некрасиво, і криси тут бігають, заводяться. Місцеві скаржаться, у всіх діти, і випускати гуляти в такий двір їх просто не хочеться. У мешканців вулиці 8 березня схожа проблема. Звісно, люди кидають, тому що якщо люди відносились би культурно, що в урни би кидали, то такої ж свалки не було. Це служби міста повинні цим займатися, так от я вважаю. І служби дійсно займаються вивозом сміття, але просто не встигають прибирати. Вже й оголошення вішають, аби достукатись до совісті мешканців. Шевченківський район найбільший в місті, багато територій в ньому займає приватний сектор. І якщо раніше звалища були зазвичай проблемою таких будинків, то тепер купи сміття з'являються і поруч із багатоповерхівками, зітхають представники районної адміністрації. К сожалению, их находится около 30. Это постоянных свалок, которые мы убираем в год 3-4 раза. Выделяются бюджетные деньги ежегодно. В этом году выделено более 1 300 000 гривен на ликвидацию этих несанкционированных свалок. И мы каждый год, ну, по большому счету, по кругу ходим и убираем эти свалки. Наприклад, встановити освітлення на вулиці довжиною приблизно 300 метрів коштує близько 300 тисяч гривень. А тут цілий 1 300 000 буквально викидають на сміття. Штрафи не працюють, бо тих, хто смітить, не часто вдається викрити, тож вони цілком вірогідно відчувають безкарність. Та й процедура штрафування складна, самі штрафи мізерні, розповів голова фракції «Нова політика», очільник депутатської екологічної комісії Олексій Басов. Беззубое законодательство наше и очень маленькие штрафы. Ежегодно выделяется 1 000 000 гривен, ну примерно, скажем так, по 1 000 000 гривен на каждый район на ликвидацию этих стихийных свалок. Нетрудно посчитать, что даже за нашу каденцию там десятки миллионов гривен потрачены. Эффект есть, но эффект он только там неделю, две-три, пока люди вывезли мусор и не успели насыпать новую. Раньше была хоть какая-то борьба с этими свалками, потому что была экологическая милиция, которая имела право штрафовать напрямую. Сейчас наша инспекция по благоустройству, она такого права лишена. Представники і міста, і районів ще раз підкреслюють, штрафи не вирішать проблему, якщо самі запоріжці не навчаться відповідати за свої дії та не захочуть жити у чистому місті. Тоді можна буде витрачати бюджетні гроші на щось корисніше за таку сізіфову працю, як щорічне генеральне прибирання звалищ.